Переселенка з Горлівки Анна Петриченко демонструє одяг, який вона разом зі своєю командою шиє у Бахмуті, та розповідає, як розпочала нове життя у новому місті. Здається, що вчителям теж треба колись розвантажувати, змінювати вид діяльності, щоб вони теж, я сподіваюся, я впевнена, що вони отримають задоволення сьогодні. Гімназистами, старшими, студентами вузів львівських, вони практикували в літі такі мандрівки по Україні. І він був ініціатором тих мандрів. Вони, звичайно, їхали на конях, фірами або йшли на піхоту. Это у нас костюм на флисе, можно посмотреть, на флисовой теплой подкладочке, а это курточка, зимний вариант. Переселенка з Горлівки Анна Петриченко демонструє одяг, який вона разом зі своєю командою шиє у Бахмуті, та розповідає, як розпочала нове життя у новому місті. Близько 10 років Анна працювала бухгалтером на одному з підприємств міста Горлівки. Під час бойових дій разом з дітьми переїхала у Бахмут. Думала тимчасово, втім проживає там вже 4 роки. То все ще надіялись повернутися, думали, все це закінчиться доволі скоро. И мы сможем жить снова в своем доме, в своей привычной обстановке. И вот так ждали год. Я ждала, надеялась, думала, что все-таки это удастся. Но по прошествии года поняла, что ситуация не двигается. Стомившись чекати, Анна почала думати про майбутнє вже у Бахмуті. З роботою бухгалтером не склалося, тож жінка стала на облік у центрі зайнятості. Разом з тим у вільний час продовжувала займатися справою, яку опанувала ще у Горлівці. Анна каже, шити вміла з дитинства. Тому, коли народилися діти, почала шити їм одяг та інші речі. Оскільки я чоловік активний і у мене було хобі в Горлівці, то я решила его развивать. В Горловке я занималась пошивом одежды, а также слингов, то есть это различных вариантов эрго-рюкзачков, различных вариантов слингов с кольцами, для того, чтобы родители могли носить детей на себе. У Бахмуті Анна стала потроху шити речі на замовлення. Згодом подумала про відкриття власної справи. Узнала, что можно обучиться в центре профтехподготовки, который находится в данный момент в городе Краматорск, и получить новые знания по предпринимательству и оформить частное предпринимательство. Поскольку мое хобби на тот момент действительно набирало обороты, были заказы, несмотря на тяжелую обстановку, несмотря на войну, вот, то я решила, что это будет правильным решением, раз есть такая возможность, тем более можно получить компенсацию на развитие своего дела, то есть деньги, которые положены человеку, потерявшему работу, можно либо получать в течение 12 месяцев небольшими частями, либо получить их все единоразово на открытие собственного дела. Воспользовалась этой возможностью. Пройшла двохнедільне обучення в місті Краматорську. Далі Анна стала розвивати інтернет-продажі, активно розповсюджуючи свою продукцію у соціальних мережах. Зараз жінка має ательє, взяла на роботу найманих працівників та займається пошивом термобілизни та одягу з мембранних плащовок, слінгів, ергономічних рюкзаків та одягу для навчальних закладів. Мембранні комбінезончики, в яких дитина може сидіти в лужах, может безбоязненно хлюпать ногами, может сесть в снег, они не промокают, швы проклеены специальной термолентой. Вот. И такая одежда, она очень легка в уході, помимо всего прочего. То есть ее достаточно протереть мочалочкой, она будет чистой. У подальшому Анна Петриченко планує розширятися та розробляти нові моделі одягу. Також продовжує співпрацю з центром зайнятості. Жінка бере участь у всіляких тренінгах, навчає інших, як відкрити власну справу та дає поради з власного досвіду. Дніпровські поліцейські розповіли містянам, як вберегти власну автівку від викрадення. За словами правоохоронців, вже з початку року в області було зареєстровано більше 500 фактів незаконного заволодіння автомобілем. З початку року на території області скоєно 508 незаконних заволодінь. Для порівняння, в минулому році скоєно їх 770.
Тобто наблюдаємо зменшення правопорушень вказаної категорії. При цьому в цьому році розкрито 177 вказаних правопорушень, в минулому році їх розкрито 180. Окрім того, поліцейські розповіли, що найчастіше жертвами крадіїв стають власники вітчизняних автівок через те, що їх транспортні засоби не мають сторонніх систем захисту. Як правило, таке авто викрадають, зламавши замок дверей чи розбивши скло. Так, 6 вересня правоохоронцями було затримано групу зловмисників при спробі втекти з місця злочину на викраденому автомобілі марки ВАЗ-2113. Дніпропетровським відділом поліції проводилося ряд комплексів оперативно-розшукових заходів відношення вказаних осіб, в результаті чого ці особи були затримані з полічним. А саме в результаті скоєння злочину при спробі поїхати з місця скоєння злочину на викраденому автомобілі були затримані спецпідрозділом особливого призначення. На сьогоднішній день вказаним особам повідомлено про підозру за скоєння вказаного злочину, за скоєння злочину на території Шевченківського району міста Дніпро. Їм обрано запобіжний заход у вигляді тримання під вартою в терміном 60 діб. І вони знаходяться в СІЗО. Саме тому поліцейські радять водіям залишати свою автівку лише на стоянках під охороною, а також заздалегідь потурбуватися про облаштування свого автомобіля сигналізацією. Серед іншого, представники поліції акцентували увагу городян на важливості скорішого реагування на викрадення автівки. Адже в разі швидкого реагування на подію поліцейськими оголошується операція перехоплення, під час якої в рази зростає ймовірність затримання зловмисника. Об'єктив, 27 канал. Велетенські радіокеровані моделі літаків та квадрокоптерів, копії та напівкопії, вражаючий акробатичний пілотаж. 30 вересня пілоти зі всієї України підкорювали небо над Прикарпаттям. В області вперше відбулося авіашоу «Небо Галичини». На такий планер-фестиваль у Марківцях завітали близько 40 учасників зі всієї України. Пілоти демонстрували вражаючі віражі на своїх потужних і водночас слухняних літаючих апаратах, як військової авіації часів Другої світової війни, так і сучасних спортивних моделях. Серед учасників і чемпіон Кубку Центральної Європи з Дрогобича Андрій Малимука. Чоловік захоплюється авіамодельним спортом змалку. Все починалося з відвідин гуртка. Нині демонструє високий пілотаж на прототипі спортивного літака Edge 540. Щоб літати на такому літаку, моделі такого літака, потрібно спочатку тренуватися на симуляторі, авіасимулятор є. І потім вже можна пробувати з якихось таких простіших літачків і підніматися в небо. Чесно кажучи, як керуєш пультом, то все відчуваєш, так якби ти літив в літаку. В принципі, ті самі літак має ті самі рулі, що і має настоящий літак, і ти ними управляєш руками, але ти відчуваєш, ти летиш всередині. Свої творіння у рамках авіашоу представили і волонтери Центру безпілотних літальних апаратів «Міміно». За 5 років війни вони створили і безкоштовно надали військовим понад 30 дронів та безпілотників. А ще підготували півсотні пілотів, які ними керують. Саме ці літальні апарати рятують життя бійців на Сході, адже дозволяють проводити ефективну розвідку. Вони оснащені камерами нічного бачення. Окремі квадрокоптери можуть долати відстань до 10 кілометрів. Збереження життя наших громадян на першому місці для такого типу організації. І вони повинні функціонувати від початку свого створення, розвиватися, зміцнюватися, збільшуватися кількісно. Війна не закінчена, війна продовжується, гинуть наші вояки, калічаться. І тому для нас це важливо продовжувати свою роботу і виконувати до певної мірі місію. За словами організаторів, влаштували таке шоу, аби популяризувати авіамодельний спорт на Прикарпатті, а особливо зацікавити ним дітей. Мовляв, конструювання літаків з малку розвиває підростаюче покоління та стимулює їх до нових звершень та досягнень в галузі точної науки. Вникнути в цю точну науку, я вам скажу так, щоб ви розуміли, без перебільшення, Формула-1.
настільки точно, щоб ця модель полетіла рівно, правильно, а копія повторила повадки прототипу, насправді це дуже важко. Це доля міліметра. Це насправді дуже точно, щоб її відстроїти, щоб її запустити в небо. А щоб її облітати взагалі, тобто облітати цього норовистого коня, може піти від тижня до цілого сезону. Такі авіашоу організатори планують влаштовувати і надалі. Зокрема, не виключають, що наступне відбудеться вже навесні. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. На п'ятірки друга Н. Нами. Вони відгадують загадки, вирішують логічні задачі, беруть участь у нестандартних змаганнях та креативних фізкульт-хвилинках. Педагогічний квест під назвою «Teachers Travel» об'єднав більше 100 вчителів Чернігова. Цікаво прийняти участь, можливо, щось для себе нове дізнаємося. Одразу в 12 локаціях міста педагоги ділилися на команди і по черзі брали участь у мандрівці містом незвичним для них способом. Дуже цікаво, це просто захоплює, що саме це твоє. Це співпраця з колегами. Захід ініціював методичний центр управління освіти Чернігівської міської ради. Щоб вчителі не тільки вчили дітей, а своїм прикладом показували, що здоровий спосіб життя – це класно, цікаво і треба розвиватись не тільки сидячи в школі, але й показувати все на власному прикладі. Сучасне свято сучасних педагогів, насичене емоціями і враженнями, присвячене було Дню вчителя. Таким нетрадиційним способом вирішили порадувати вчителів. Мені здається, що вчителям теж треба колись розвантажуватись, змінювати вид діяльності, щоб вони теж, я сподіваюся, я впевнена, що вони отримають задоволення сьогодні. Команди педагогів таким чином відкрили для себе нові куточки Чернігова та намагалися подолати всі випробування організаторів. Це завжди цікаво, тому що це подорож, це винахід і це пригода. В наймасовішому заході педагогів Чернігова взяло участь 20 команд. Паралельно з ним у Центральному парку культури відпочинку відбувся спортивний захід «Teachers Challenge». Там змагалися 30 команд вчителів фізичної культури Чернігова, Количівської та Іванівської ОТГ. Це загартовує бажання до фізичних навантажень, до спорту взагалі. І це хай надалі проводять такі змагання. Ми дуже раді. Дуже весело. Емоції. Дуже весело. Клас. Цей захід проводився за підтримки відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області. Окрім гарного настрою, приємного дозвілля і радісних емоцій, на учасників і гостей квестів очікувала насичена розважальна програма. Святкового настрою додали виступи відомих чернігівських виконавців та музичних колективів. Здавалося, що назавжди втрачений відеоматеріал, на якому відображено події 1990 року, коли ще тоді студенти Чернівецького державного університету за згоди з ректором, активісти, не без супротиву зі сторони тодішньої влади та московських церковників, підняли над центральним корпусом університету перший в Чернівцях жовто-блакитний прапор. Автор зйомок Богдан Леко цього року знайшов на обласному телебаченні лише 4,5 хвилини шматок того відео. Якимось дивом копія унікального архіву збереглася на телеканалі Чернівці, про що автору було повідомлено і, звісно ж, надано копію. І ось кадри з Червоної Рути 1989 року. Тут на передньому плані видно прапороносця. В результаті спілкування з учасником тих подій підтвердилося, що це прапороносець Львівського студентського братства Георгій Гонгадзе. Активісти виконують тут заповіт Шевченка біля погруддя поета. Цим кадром 28 років. Правда, трошки страшно чути це все. І ці кадри ще ніхто не бачив. Перша подія – це було відкриття Червоної Рути, де є Гія Гонгадзе. Йому 22 роки. Таких кадрів нема ні в кого. Ну і друга подія – це Буковинські вічі. В цьому році 100 років буде якраз
першого Буковинського вечора 18-го року, а я зняв другий вечір 3 листопада 1990 року. За словами автора кадрів, який був очевидцем подій, відомого журналіста Георгія Гонгадзе, який на той час був студентом, він запам'ятав по-особливому. Він був борцем. Якщо ми на відеозйомках побачимо його, він представляв Львівське братство, студентське братство. І зверніть увагу, як він тримає прапор, як він ним розмахує. Коли він закінчив виступ, він вже був трошки інакше. Це хто міг його бачити за спини. Символічно, що унікальний архів студентського віча 1990 року втрачений автором, але скопійований колись і збережений на телеканалі «Чернівці». Було знайдено саме у рік сторічного ювілею Буковинського віча 1918 року. Хотілося, щоб ці кадри, які відображають частину історії України, паралелі, які можна провести із 1918 роком, сьогоднішнім 2018 роком, вже також зараз дуже непросто захищати українську державу в зв'язку із зовнішньою агресією, внутрішніми проблемами, щоб ми могли і молодому поколінню, і тим політикам, які зараз впливають на перебіг подій на рівні держави, дати розуміння, що вони також формують майбутню історію, відображають свої сторінки і далі. Це все важливо знати. Не тільки історики, але й політики розуміли, як важливо утверджувати свою державу, коли вона вже є. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Дослідницький діапазон філолога та громадського діяча Кирила Студинського охоплював загальне мовознавство, слов'янську філологію, українську літературу, історію національного руху, взаємин із поляками та чехами, історію і філософію, християнства та патрологію церкви. Внучатий племінник Кирила Студинського про все це з дідусевих розповідей чув. Літерознавець був всебічно обдарований. Гімназистами, старшими і студентами вузів львівських вони практикували в літі такі мандрівки по Україні. І він входив, він був ініціатором тих мандрів. Вони, звичайно, їхали на конях, фірами, або йшли на піхоту, де були залізна дорога, там під'їжджали залізною дорогою, і в селах ставили вистави. Робили концерти. З нагоди 150-річчя з дня народження Кирила Студинського, українського філолога-славіста, літературознавця, письменника та громадського діяча, у стінах Тернопільського обласного краєзнавчого музею відбулося урочисте погашення марки. За словами філателіста Юрія Ковалькова, всі ті, хто колекціонують марки нобелівської тематики, мусять мати у своїй колекції конверт із зображенням Кирила Студинського. Студинський є фактично фундатором Нобелівського руху в Україні. Яким чином це сталося? Перебуваючи на посаді голови наукового товариства Шевченка впродовж 1923-1932 років, він прийняв до лав цього товариства, цієї неформальної академії наук, трьох нобелівських лауреатів. Це австрійський хімік Фріц Прегель, а також німецькі фізики Макс Планк і Альберт Ейнштейн. І саме цікаве, що всі вони з подякою прийняли цю пропозицію і надіслали письмові листи до Кирила Йосича Студинського. От улыбки хмурый день светлей, поет герой известного мультфильма. И поспорить с ним трудно. Ведь когда человек улыбается, настроение повышается и у него, и у окружающих. А поводов для улыбки огромное множество, говорят одесситы. Какие-то приятные новости, хорошее настроение, поэтому улыбаешься. Девушка заставляет улыбаться. Абсолютно ничего. Обычно хватает просто каких-то хорошего настроения, позитивных эмоций. Хорошая погода, хорошее настроение, когда люди вокруг. Довольна. Вот, она меня заставляет каждый день улыбаться. Часто улыбаюсь. Ребенок мой, дети мои. Когда они здоровые, когда они счастливы, когда все хорошо. Часто улыбаешься? Я не знаю. Улыбки бывают разные. Иронические, таинственные, как, например, принято говорить об улыбке Моны Лизы. Бывают улыбки даже злобные. Но, конечно, положительный эффект дают улыбки искренние. А самые искренние они у детей. Что заставляет тебя улыбаться? Радость,
что меня смешат. Похвалили и чтобы гулять разрешали. Видеться с друзьями, играть с ними. Я люблю улыбаться, потому что у меня есть моя сестра, я с ней играю. Бывают смешные моменты. Я с бабушкой играю, весело бывает. Улыбка – это не просто выражение эмоций, но еще и своеобразная зарядка для лица. Ведь когда человек улыбается, задействуются до 53 мышц, говорят специалисты. Но, тем не менее, встретились нам и люди, которые улыбаются редко. Не очень часто. И у меня такой характер. Вот так какое настроение. Даже если будет плохое настроение, буду делать хорошее, я все равно не буду улыбаться. Улыбаясь, человек и сам становится счастливее и дарит это ощущение окружающим. Когда человек улыбается, наверное, больше счастья он может дать другим людям. Если человек может сам улыбаться, да, есть ощущение вот этого счастья, радости внутри, он может этим делиться. Счастье, позитив продолжает жизнь. Если вы испытываете стресс, специалисты советуют улыбаться и глубоко дышать. Это позволит расслабиться и поднять настроение. А жизнь без стрессов – это залог здоровья и долголетия. Молода мама Вікторія Кузьмич довго обирала ім'я своїй донечці, хотіла, аби воно було цікаве та рідкісне. До вибору долучилися всі – бабусі, дідусі і навіть маленький братик. Були такі більш екстравагантні варіанти, якщо не враховувати всіх мультиплікаційних персонажів, то найбільше йому до вподоби було ім'я Олівія. Чесно кажучи, не маю уявлення, звідки він його почув, але він дуже довгий час опирався нашим варіантам. Врешті-решт для дитини обрали ім'я іноземного походження – Меліса. Дівчинку, коли була вагітна, уявляли такою творчою особистістю, яка дарує всім радість і гармонію. Мабуть, саме через це ім'я Меліса для мене стало таким визначальним. А для рівненської акторки ім'я сина Дарій має важливе значення. У жінки були складні пологи, вона та дитина вижили чудом. Дитина народилася як, як дар. Ще, як розказують батько і дідусь Дарчика, говорять, що наснився сон, в якому було, ніби так сказано, щоб ім'я було пов'язано от з тим, якби чудом, що всі лишились живі, дитинка народилася. І почали шукати в інтернеті, яке ж може бути ім'я, що в своєму значенні має оцей корінь, дар. Ім'я рідкісне. Жінка каже, що спершу переймалася, як дитину сприймуть в суспільстві, однак проблем не виникло. Та й сам Дарій каже, пишається своїм ім'ям, образливих прізвиськ не дають. Дарчик, Дарій. Як ще? Просто Дарій чи Ніка. Бо я ж Ніколаїв. Все частіше батьки називають своїх дітей рідкісними іменами. Українські відходять на другий план. Одні називають своїх чад іменами, які мають сакральний зміст, інші ж вдаються до креативу. Називають на честь країн, предметів, істот та навіть кіноакторів. Рівняни не поступаються, фантазії чимало. Присвоюється для хлопчиків. Це Берзан, Даніяр, Еміль, Ісаїл, Нафанаїл, Озан, Слисей, Спірідон, Ян. Дівчаток називають не менш креативно, на честь голівудських зірок і навіть вигадані. Зайшан, Ісая, Емануся, Ерика, Євлалія, Євніка, Клементина, Мегатавель, Мія, Ніхан, Теона, Юна, Фейгарівка. Це навіть таке подвійне ім'я. Подекуди імена набувають абсурдного характеру, як то таймер чи будильник. Через це у Верховній Раді запропонували на розгляд законопроект, який передбачає обмеження переліку імен, якими можуть називати батьки своїх чад. Виключатимуть назви географічні, цифри, хвороби, титули, образливі слова і вигадані персонажі. Ми запитали у пересічних рівнян, чи підтримують вони таку ініціативу. Треба називати іменами в тій країні, які у нас прийняті. Я не люблю цих всіх таких іноземних, не наших імен. Ми були гарні і гарно читалися, щоб гарно звучали, могли вимовити діти, навіть в садочку між собою. На рівненських дитячих майданчиках можна почути рідкісні імена, такі як Емануся, Версавія, Авігея. Поміж них – Анна, Софія, Олександр та Владислав. Попри бурхливу фантазію батьків, ці імена досі залишаються найпопулярнішими на Рівненщині. Рідше зустрічаються подвійні імена. Вже в дорослому віці люди можуть змінити його на те, яке захочуть. Інеса Пославська та Назар Забейда. Новини Рівного.